який я хотів би звернути вашу увагу. Це законопроект, який був розроблений Іваном Михайловичем. Стосується він про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо вступу на державну службу та службу в органах місцевого самоврядування. Я, Іван Михайлович, є автором цього законопроекту. Ми його зареєстрували, я його доповідав 2 тижні тому на профільному комітеті. І це був єдиний випадок за діяльність цього комітету, коли фактично жодної людини не проголосувало про щось.